Все, пацани, пішли, будемо знімати відео. Ми в польових умовах? В польових умовах. Можливо, ложки нема. До речі, от якщо нема ложки, як можна її замінити? Так, що я? Погнав? Ми знову в бій. Вперед, вперед. Написано «Від глинівецьких дівчат». Якщо може хтось ви побачите, то вам привіт. Зимою є проблеми в плані мишей. А ти ж з собою цим, коротше, тянеш патронів. Ого! Якщо так, тут залишиться, то поділимось. Всім привіт! Це проект «Довідка інфо». Мене звати Катерина Міщенко. І сьогодні у нас таке незвичне відео. Сьогодні ми будемо готувати разом із військовослужбовцем Збройних сил України, бійцем 95-ї окремо десантно-штурмової бригади Русланом Мокрицьким. Руслане, привіт! До повномасштабної війни Руслан Мокрицький не мав бойового досвіду. У рідному місті Хмельницький мав кав'ярню. У червні 2022 року чоловік добровільно мобілізувався. На війні, щоб відволіктися, почав готувати і знімати відео для TikTok, де тепер збирає мільйонні перегляди. Цього літа, виконуючи бойове завдання, Руслан отримав осколкове поранення руки. Зараз він проходить реабілітацію та готується повернутися на службу. Зараз українці всі готуються до ймовірних блекаутів, які можуть нас чекати цього року. Тому ми хочемо приготувати за таких, скажімо, напівпольових умов за допомогою портативної такої плитки з балоном і з набором продуктів, який точно є в кожного українця. Ви бачите все це на столі. Руслан, розкажи, що сьогодні будемо ми готувати. Так, сьогодні ми будемо готувати кускус з овочами і курка в кисло-солодкому соусі, що дуже швидко і дуже корисно, смачно, по-мішленовськи. Супер. Тоді з чого будемо починати? Почнемо з курки. Так, нарізаємо слайсами. Ось так. Але щоб не дуже довго воно було, то там потім поділити його на два. А в тебе звідки взялася ця пристрасть до кулінарії? Коли ти я приїжджав з бойових і, ну, скажімо так, щоб відволіктись, хтось там спав, хтось дивився фільми, хтось читав там книжки, а я, скажімо, ну, вірю, все, пацани, пішли, будемо знімати відео, як я щось буду робити, їсти. Ну і це по-своєму відволікало десь на 2 годинки, бо там хто дзвонив там дружинам, хто дівчатам, типу, скільки солі кидати, скільки там перцю кидати, як його варити, типу, і вони, можна так сказати, відволікалися. І от цей час був прикольний. Потім ми їли це все, і воно якось ще продовжувалось. Воно по-своєму дуже прикольно все. Так, далі сіль. Скільки солі? 1 столову, ну біля 1 столової. У нас навіть є столова ложка, але ми на око. Ми в польових умовах? В польових умовах. Можливо, ложки нема. До речі, от якщо нема ложки, як можна її замінити? Лайфхак військових – це ніж. Ніж відкриває все, з нього все їсть, а ним колотиш, ним ріжеш, рубаєш. Ніж робить все виключно. Тепер уксус. Це в нас рисовий оцет. Рисовий оцет. Якщо немає рисового оцету? То простий оцет. Просто оцет. Так, далі яйце. Розбиваємо. Да. Вам. Внесу свій вклад в цю страву. Ось так. Так, що я? Погнав? Так. Тепер крахмаль треба, що ти мені? Ось. Угу. Давай, скільки? Давай. Там от. Ще. Теж столова ложка. Ти себе вважаєш аматором чи професіоналом в кулінарній справі? Як взагалі починав? Максимальним аматором. Ну, я так-то я любив до війни там постояти на кухні, щось там побачив, щось реалізувати. І в мене були кав'ярні, і там була кухня. І я любив теж там, скажімо так, щось своє внести, якийсь внесок в якусь страву, там, якусь там нову пасту, чи там новий якийсь сендвіч прикольний. І експериментував, скажімо так, ще до війни. А на війні вже отак от вийшло. Є маринад, все. Відставляємо. Ага. В тебе є поранення. Як зараз взагалі проходить цей процес реабілітації? Ну, він вже на закінченні, але зараз буде військово-лікарська комісія. Можливо, там ще дадуть якийсь період, щоб в мене вже там цей хоча б палець згинався вже до кінця. І я думаю, що ми знову в бій. Вперед, вперед. А як готувати? Чи зручно тобі? Ну, не дуже зручно. Я не можу зжати щось. Але, типу, прижати туди-сюди я можу. Запалюємо вогонь.
Так, тут у нас все максимально просто. Тут у нас є балон невеликий газовий. Ви, до речі, на фронті теж, так, користуєтеся? Так, такі є ще менші. Там, з собою беремо на позиції, вони такі, як кружечка, там газ всередині. І просто підігріти воду, там, щоб, там, я не знаю, що хочеш зробити, там, чай можна, каву, там, мівіну, я не знаю. Ну, зараз я от наливаю олію для того, щоб ми цю курку, яку маринували, саме тут її, можна сказати, підсмажили. Скільки олії треба? Дивлячись, скільки курки, ну, грам 150-200. Вона має як во фритюрі бути, чи? Так, це має бути ніби фритюр. І можна робити соус. Для соусу потрібно кетчуп. Будь ласка, кетчуп. Скільки кетчупу? 3 столові. Далі цукор потрібно. Теж біля столової ложки. Нормально. Так, тепер треба меду. Меду небагато, там одну чайну ложку може. Чи є якийсь дефіцит продуктів у вас там на фронті? Ну, з того, що я бачив, з того, що я знаю, що переживав, що їв, то реально немає проблем з продуктами. М'ясо є, там сердельки є, там овочі, там десерти типу фруктів є, сметана є, йогурти є. В принципі, всі такі закриті гештальди по їжі. Купу всього класного волонтери передають. Типу шоколадки, вафлі, там що хочеш, там які ти там вже до такого доходиш, що питають, який там саме, які самі цукерки, там трюфель чи там, я не знаю, там якісь ще щось. Я ще запам'ятав, було таке відро. Там було багато, їх було багато цих відер, такі вони 10-літрові, і там кожне забите було там вареники з капустою, з м'ясом, там пельмені, там різні, коротше, всякі ці, написано від глинівецьких дівчат. Якщо може хтось ви побачите, то вам привіт. Далі ще потрібно нам додати води. Води додаємо. Небагато. От все. Супер. І потрібно перемішати. Перемішую. Кажеш, там і сардельки, і йогурти. Тобто, як взагалі ви їх зберігаєте? Ну, зимою без проблем, а літом... Ну, як зимою є проблеми в плані мишей, бо саме краще їх так ми... Що ми робили? Ми робили відра і накривали чимось важким, щоб вони туди не запригували, скажімо так. Або є такі, там нам передали відра, які накриваються такою пластмасовою кришкою. І теж було, в принципі, зручно і добре. Воно вже кипить, а зараз воно буде так. Зараз вони мають стати золотисті такі, ця курочка має стати золота. О. Я думаю, все навіть не будемо правильно використовувати. До хвилини. До хвилини, воно вже майже готове все. Можна мені тепер тарілочку? Дуже багато і родичі, і волонтери передають своїм рідним військовослужбовцям на фронт, хочуть їх порадувати. Угу. От що варто, а що не варто передавати, щоб ти порадив, виокремив, чого вдосталь і на що от реально можна звернути увагу? Ну, мені здається, це точно не якісь м'ясні штуки. Це в плані того, що, можливо, там чисто, що сім'я знає, що він там любить якісь там, я не знаю, чи солодощі, консерв маса, тушонки маса, риби, що хочеш, є багато. Просто, мені здається, з десертів не вистачає. Можливо, якісь саме випічка якась домашня. Нереально знайти просто того цей. А так то мені здається, що якихось там проблем такого нема, типу на війні, щоб ви не доїдали. А коли ви виходите на позиції, що частіше з собою берете? Це сухпайки якісь? Я, наприклад, не брав сухпайки, майже брав от тільки зимою. Каша, яка швидко запарюється, і от таке я їв. І протеїнові батончики, і енергетичні батончики. Це так бистренько свою кипяточку залив, раз поїв чай, якщо там зробив, не зробив, вийшло, не вийшло, випив із цим батончиком, і все, ти можеш півдня нормально себе відчувати. Що в українських сухпайках, які вони за якістю своєї, чи смачні, чи реально там можна наїстися ними? Насправді українські сухпайки одні взагалі реально з найкращих, бо я їв там французькі, їв американські, ізраїльські і англійські. То українські одні з самих класних. Що там? Там є борщ смачний, який можна на вогні там підігріти, і він буде реально класний. Гречка, різні крупи, і там багато м'яса. Що саме круто, що там реально багато м'яса. Вона калорійна,
ситне і втамовує голод реально. Беремо сковорідку, ставимо на вогонь, беремо вершкове масло, невеликий кусочок. Так, це така основа до соусу. Так, тепер соус. Зараз тут має випаруватись вода. Ти готуєшся якось до ймовірних блекаутів цьогорічних? Ми купили генератори EcoFlow. В принципі, там, ну, якщо на будинок, то краще генератор, так, в квартиру EcoFlow. То, в принципі, я думаю, що все буде добре. Не треба журитися. Все в нас буде нормально. Переживемо. Це буде для нас важка зима, але я думаю, ми справимось. Зараз от соус вже звернувся так легенько. Ми зараз просто обгортаємо в цей соус кожен кусочок. Скільки ми це готуємо? В самому соусі. Ну, от він зараз перестає, ну, скажімо, воно його максимально має впитати в себе. І все, в принципі, тоді воно, можна сказати, готове. Тут в нас є і тарілки, тут в нас є всі прибори, що для цього потрібні. Якщо, наприклад, нема там під рукою тарілки, десь ви на позиціях, що можна зробити? По-любому десь біля позиції буде валятись бутилка. Просто там, якщо тарілка, то обрізати повздовж, а якщо кружку собі зробити, то поперек і нормально, і погнали там. Тобто з однієї пляшки можна зробити собі і тарілку, і що хочеш, так. Якщо дуже хочеться, звичайно. Що, можна знімати, думаєш? Я думаю, що так. Все, супер, тоді знімаємо. Я його на тарілку викидаю. На тарілочку, викидаю. Так. Клас. Отже, ми завершили з приготуванням м'яса. Зараз переходимо до приготування гарніру. Сьогодні це кускус із овочами в нас буде. Руслан розповідає, як ми будемо його готувати. Ми моркву з цибулею обсмажуємо. Добавляємо ще в кінці чесник. 2-3 хвилинки. Добавляємо воду, кускус. 5 хвилин чекаємо. І готова страва. А я ще хочу розповісти нашим глядачам, що кускус можна приготувати і за допомогою води кімнатної температури, тобто без окропу. Беремо кускус і додаємо до нього воду кімнатної температури в пропорціях 1 до 2. І залишаємо на 25-30 хвилин. Подивимось і спробуємо, що в нас з цього вийде. Залишаємо його і переходимо до нарізання цибулі. Так? Ти тоді будеш моркву, а я буду цибулю. На календарі в нас листопад, і всі потроху готуються до зими. Угу. Як військові зазвичай це роблять? Ну, для початку треба отримати зимні речі. Це раз. Якщо тобі там для твого особистого комфорту докупити щось потрібно на зиму. І особливо важливо, коли ти там на позиції ходиш і так далі, то мати з собою всякі утеплячки, скажімо так, там хімічні, наприклад, такі, що вони, коли їх відкриваєш, то от ламаєш їх легенько, і вони під дією повітря, під взаємодією з повітрям, вони нагріваються, і реально це такі стельки, типу, є, в руки такі штуки, які ти зжимаєш, і вони гріють такі пакетики. І вони 4-5 годин реально, типу, нормально гріють. Тобто, якщо ви хочете передати військовому або військовій на фронт зараз щось, то отакі хімічні грілки стануть в пригоді. Так, ну і напевно ще буде дуже в тему, скажімо так, це окопна свічка. Окопна свічка класна, все дуже добре, її можна там застосовувати. Там, наприклад, є цинк від патронів такий він. Якщо він пустий, то туди положити свічку, підпалити, накрити такою цією кришкою, і прямо він весь нагрівається, і реально дуже комфортно і тепло стає, ну, на якісь там, не знаю, на 3-4 квадратах, прям нормально. Це прям в окопі. Так, це прям в окопі. Ну, це не вночі, тому що будуть бліки, тебе побачать, і можуть бути мавіки тепловізійні, теж вони бачать тепло і можуть туди працювати, ну, ртами вже працювати. Видають зимні берці, штани, двоє вони так одні, на одні надіваються бушлат зимовий, який складається з двох курток, верхня, яка не промикає вітро і воду не проникне, а нижня – це, типу, вона для тепла саме.
термобілизна, обов'язково. Носочки. Обов'язково термобілизна, термоноски, шкарпетки. Можливо, навіть ще на них ще такі якісь в'язані з дому від бабусі можна натягнути. Там все, коротше, з любов'ю ще й. Звичайно, вона ще й гріє. Да. І в тебе є бойовий рюкзак, ти його формуєш на там весінній період, на зимній період, він відрізняється. Там літній не так рюкзак важить, як треба води з собою тащити на позицію багато. Там реально, якщо на позиції ти 4 дня, то це мінімум, тобі потрібно мінімум десь ящик води, оцих півторашки треба тягнути з собою. А ти ще з собою цинк, коротше, тягнеш патронів і цей гранати весь обвішений і ще з цим, то ну, важкувато. А зимою води менше, але більше всяких таких штук, типу свічок, цих утеплялок всяких, там, я не знаю, замінних речей, типу, там, бо там от я був в лютому, в день ноль, все тає отак, вночі мінус 16, мінус 14. Просто капець, воно вдень весь вимикаєш, вночі мороз, і ну реально важко. Тому там якісь мати речі, які там замінити, там шкарпетки, щоб замінити, замінити там штани можна. Ну то це вже кожен формує під себе. Запалюємо вогонь. Так, ми зараз моркву зверху додаємо. Так. Зараз моркву. Багато, да, нарізала. Це ми готуємо десь порція на дві людини в нас. Так, так, далі є чесник. Обережно. Як ми робимо? Обережно. Ого! Це якщо немає під рукою спеціальних якихось пристроїв, то ось, будь ласка, лайфхак. Так. Так, зараз ми солимо цибулю, моркву і чесник. Так, це ми посолили. Зараз ще декілька, ну, хвилинка. І будемо додавати вже кускус. У тебе є двоє маленьких дітей. Угу. Що для них готуєш найчастіше? Які вони страви полюбляють? Вони найбільше люблять пасту. З якими хоч соусами, це, щоб воно довго, вони так це втягують. Їм дуже подобається насправді макарони. А от яка саме паста? Може, порадиш? Паста яка? У мене є відео в TikTok, можна глянути. Там вона якраз не називається паста з нуля. Я прям робив пасту. Сам робив пасту, типу тісто робив, різав і вже його вже приготував вже в самому соусі. Там прикольно, можете глянути. Розкажи, як з'явилась ідея взагалі вести TikTok? В тебе там мільйонні перегляди. Це чисто, щоб прийти до тями, відволіктися, щоб там... Я навіть не знав, що якісь воно такі там дивні для мене тоді. Ну і зараз перегляди, там пару мільйонів реально є. І люди там пишуть. Я там читав, щось відповідав і реально переключався. З, ну, бо ти приїхав, два дні був на бойових. Два дня відпочиваєш, дві доби і знову їдеш на два дні. Коли ти знаєш, що тобі через дві доби знов їхати просто в, скажімо так, на випробування пекельні, да, то треба якось собі знаходити, скажімо так, нові штуки, щоб відволіктися. І от це одна з них. Мама. Погнали з тим кускусом. Оп. Так, додаємо водичку. У нас один стакан води. Один стакан і пів стакана тоді виходить кускуса, правильно? Так. Зараз ми вже завершимо приготування кускусу з овочами, які ми готуємо на вогні. І також я нагадаю, що ми тут проводимо експеримент і готуємо кускус у воді кімнатної температури. Нам ще залишається 15 хвилин дочекатися результату і вже будемо все куштувати, що ми тут з Русланом наготували. А ви поки, будь ласка, напишіть в коментарях ідеї для страв, які можна приготувати під час блекаутів.
Так, що в нас там з кускусом нашим? Вже минуло 5 хвилин. У нас. Боже. Він дуже гарно виглядає. Дуже гарно. Так, реально. І дуже пахне. Дуже ароматний і дуже красивий вийшов. Так, ми беремо тарілочки, будемо накладати. І треба нам трошки зелені, так? Давай, я поки наріжу зелень. Давай. Я викладу. Зелені все вийшло. Супер. І ось наше м'ясо. Ми так акуратно викладемо. Так. Ти собі, так, я собі. Як от, чи ти як мені, в тіктоці, давай так. Давай. Це так солять, але в нас буде так зелень. Ну що, будемо пробувати? Ти готовий? Ну, погнали. Погнали. Ну, виглядає смачно. Пахне теж. Ну, не знаю, просто. Ну, це реально дуже, дуже швидко, дуже просто. Мало інгредієнтів якихось, майже нема дорогого чогось такого. Ну, там є цей рисовий уксус, оцет. Але оцет. Але... М'ясо дуже ніжне вийшло. Да, да. Клас. Знаєш, що ми забули? Кунжут. Ну, це... ну так, да, його треба було зверху на м'ясо, але нічого. Нічого страшного, ми удосконалили просто свій рецепт. Але якщо ви підготували кунжут, то можете наверх трошки наверх насипати. Як це я собі зараз зроблю. Яку страву тебе найчастіше просять приготувати твої побратими? Що вони полюбляють? Там якби, ну, носом не можна крутити. Є і є. Там хто зробив, то і молодець, скажімо так. А так в загальному реально це каші, гречка, рис з підливою, обов'язково картопля смажена, це самий топ. Ну і смажене м'ясо. Це от це топ, який, ну, і смачно, і класно, і є. Але вона все є. Руслане, сподіваюся, що ще не раз з тобою зустрінемось десь і будемо готувати в різних умовах і, можливо, вже на якійсь кухні чи в ресторані. Є, до речі, така ідея в тебе? Щось відкрити? Можливо. Ну, я не хочу ресторан, але якийсь фастфуд обов'язково. Ну, тоді, якщо що, запрошуй нас довідкою в гості. Дякую. Все, дякую ти. А ви пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця страва, і спробуйте приготувати її вдома. Це легко, смачно і недорого. Минуло 30 хвилин, зараз будемо пробувати, що вийшло із тим кускусом, який в нас стояв у воді кімнатної температури. Додамо трішки олійки, так, солі. І зверху я посиплю все кунжутом. Зараз спробуємо. Ну, він розбух. Перемішали. Це доволі непоганий варіант, якщо у вас вдома немає електрики або ж газового пальника, або портативної плитки. За допомогою цієї страви ви точно не залишитесь голодним. Ну, а більше корисних рецептів шукайте на сайті довідка.інфо, лінк є в описі під цим відео.